Орсе Богдановичу, згадайте часи виступів за Криворізький Кривбас. Що вам найбільше запам'яталося? Ми були молоді, по-перше, і це вже нові якісь приємні такі спогади, тому що 25 років – це рівно, ну, десь приблизно половина, як то кажуть, того, що зараз є на даний момент. Моя футбольна кар'єра йшла, як то кажуть, вверх. Я не перескакував якісь ліги. Пройшов другу лігу, третю лігу, першу лігу і приїхав попробувати себе в вищій лізі. Підібрався такий хороший колектив. Я пробув тут дві неділі на таких, як то кажуть, оглядинах. І затвердили мене взяти в команду. І от таким чином я попав сюди, в Кривий Ріг. Це, як то кажуть, мій пік футбольної кар'єри, тому що ми стали бронзовими призерами в 99-му році, перший раз Кривбас за всю історію. Свій внесок я зробив якийсь, трошки був до цього причепний. Здавався, я не зупинявся на якомусь там шляху своєму, я доказував другій команді, мене потім ще раз запросили в Кривбас, так що я не жалкую, що я попав в це місто, грав за цю команду і просто це пік моєї футбольної кар'єри, і далі так життя склалося, що я тут і залишився, і от уже 22 роки я розвиваю криворізький футбол, можна сказати так. Три голи ваші за Кривбас. Старі болівальники пам'ятають дуже добре. Ну, згадайте. Перший свій гол забив в своїй першій грі за Кривбас. Я вийшов на заміну своїй, можна сказати, рідній команді. У мене дебют був вдома, на батьківщині в себе. Я вийшов на заміну і практично чи не другим-третім дотиком я забив гол. Це перший був, потім я дуже красивий гол забив вдома через ігру в Металургу Донецькому. Була передача, по-моєму, Сімаков з флана подав, я головою в падінні забив красивий гол Вірту. Так що теж такий цей. Ну а Дніпру у нас постійно були такі, як то кажуть, дербі. Ми програли цю ігру в Дніпропетровську 2-1. Ну, я зараз переглядаю ці записи, так що я міг цю ігру розвернути. Я якось, як то кажуть, виходив на ігру, давав якийсь імпульс, якісь такі, ну, емоції такі давав. Приємно, що це було колись. Так, це було давно, але... Після завершення кар'єри, так, був аматорський футбол, було тренерство у академії клубній нашій, зараз ви директор стадіону. У мене вийшло дуже такий плавний перехід від діючого футболіста до діючого, ну, тренера. Тренер я тільки в дитячо-юнацькому футболі був. Зараз такий відток, такий розвиток футболу пішов іменно з цим проєктом відродження футболу. Мені дуже це приємно, що я якось маю якимись прямими, непрямими участь в цьому приймаю. У нас ніколи, ну, не будували спортивний споруд, не розбудовувалось нічого, ну, якесь там поле на Спарті збудували, якесь там трошки десь потім, в 2014 році чи в 2013, вже в нас в академії штучне поле теж побудували, щоб вже десь більш-менш діти могли займатися. Ну, зараз це такий сумасшедший виток такий розвитку футболу, що це дуже радує мене. І футбол має мати умови. Так як я в цьому середовищі знаходився, я розумів, що це буде коли-небудь. Та працювали там в одному клубі. Я знаю цю людину, президента клубу, він максималіст. Я знаю, що він розвинув би це все. А я це знав, я це відчував потихеньки. Ми давно знайомі, ми давно, можна сказати, навіть дружимо. Так, це дуже прекрасно, це дуже прекрасно. Це просто для міста. Це, ви ж бачите, що твориться. Стадіон забитий, у нас ми не можемо більше там 1800 глядачів прийняти. Так, не то, що там, бачимо, що люди там і на вулиці, і в інтернеті, і просмотри всякі, і це, ну, це від цього нікуди не дінеться. Місто заскучало за цим. Місто заскучало за цим, нам потрібна обов'язково велика арена, щоб, я думаю, що, дай Бог, добудували Металург, щоб люди, і от тоді вже буде, коли приходить 20 тисяч, оце так піднесення. Ті часи Кривбаса, золоті часи
ходило по 30 тисяч. Я пам'ятаю ці, так, це мурашки виходять, ну, виходиш на поле, воно все пропадає, мандраж пропадає, все, і ти в цьому вже варишся. Така зараз приємна, коли весь стадіон і овації, ну, я думаю, що Кривий Ріг переживає такий другий відток популярності цього футболу і Кривбасу, ну, за рахунок Кривбасу футбольного клубу. З ким товаришуєте, з ким підтримуєте зв'язок з того складу, того бронзового легендарного Кривбасу? Ну, я скажу так, благо футболом ніхто не закінчив. Є ветеранський футбол. Зустрічаюся практично, ну, на іграх, на таких турнірах. Більше всього там останні там раз там Вова Пономаренко, Бугай Серега, Забранський. Цей. А місцеві це Ігор Дорошенко, Саня Толкач. Вони тут на місці, то ми практично бачимося першого золотого сезону 98-99. На вулицях пізнавали. Я тоді, ну, жив в одному з спальних районів. Бували такі ці, що таксісти просто підвозили безплатно. Приходиться деколи автографи давати і все. Ну, люди не забули. Не забули цей Кривбас, це однозначно. У нас був масажист. Він вибіг на поле, ми з морською водою, ми, ну, поїхали ми на виїзд цей, в Крим, і його хтось попросив набрати морської води, привезти в Кривий Ріг. І він з цією бутилкою вискочив на поле, і, коротше, дав замість води ми такої попити, дав морської води, ми, жара, літо, ми, ну, таке, от, це була така забавна історія. Пам'ять така, ну, от нема таке, ну, програвав, да, бували ігри, що програвав, ну, це, але я щось їх не пам'ятаю. Я все пам'ятаю, що ми вигравали. Так, були нічії, ну, нічії були хороші, там, Шахтар, Динамо. За мої каденції в Кривбасі я не програвав ні разу ні Шахтюр, ні Динамо. Це така, ну, як то кажуть, сторінка теж непогана. Є невеличкий куточок вдома, де я храню цю пам'ять на самовидному місці Кривбас. Чи дарували за футбольну кар'єру Кривбасі, можливо, якийсь найпам'ятніший подарунок? Я пам'ятаю, у свій час Лавренцову презентували автомобіль. Він поступив дуже благородно, він не забрав його собі, він його продали і всі гроші розділили між всіма гравцями, і навіть тренерським, і адміністративним складом. Він поступив як настоящий футболіст. Я хочу сказати одне. У нас дуже футбольне місто. Дуже футбольне місто. У нас дуже багато талановита молодь і дуже палкі вболівальники. Я хочу сказати, що Кривбас – це ми.